Я дуже вдячна пані міністр Ванці за це розуміння, наскільки нам важливо зберегти інтелектуальний потенціал України в Україні і запобігти цьому вимиванню інтелекту з України. І найкращий рецепт для цього – це широка участь України в міжнародних програмах. Україна ратифікувала свою участь в «Горизонті 2020» і сьогодні може бути повноцінним партнером для таких проєктів. Але, очевидно, ми вчимося. Ми вчимося писати правильно аплікації, шукати партнерів. І для нас важливий досвід німецьких колег. І ми маємо великий досвід співпраці з 97-го року, тому що в нас реалізовано майже 300 білатеральних проєктів до цього часу в різних сферах. І ці напрямки співпраці дуже різноманітні, дуже важливі для нас.